опіки обличчя та рук, важке поранення живота, пошкоджені лівої легені, перелам грудини та осколкові поранення. Такі травми у бою на Донеччині отримав військовослужбовець Андрій. Поблизу Роботиного окупанти скинули бомбу з дрона. Воно мені, як то кажуть, чудом повезло. Я дуже дякую хлопцям, які були в той час зі мною. Ну, зараз стабільно все добре. Їсти, ну, пити не поки ні. Але все добре, йде на краще. Ну і зараз я майже не рухаюсь. Я просто лежу, менше руху, бо тому що вся середина розбита. І я не ворушусь. Андрію 22 роки. Хлопець – уродженець Тернополя. Ще до початку повномасштабного вторгнення пішов служити. А вже згодом боронив нашу країну на нулі. Та попри важке поранення, запевняє, не шкодує ні на мить, що пішов на захист України. Сміливо підписав контракт і пішов на це сам добровільно. Ну, я не жалію, бо тому що з такої молоді, з цього всього і починається. А як далі строїти країну, якщо ніхто її не хоче захищати? Життя хлопцю рятували військові на фронті, лікарі з Запоріжжя. І вже потім його евакуювали до Дніпра. Захисник каже, коли прийшов до тями, першою побачив сестру, а вже потім кохану, маму і тата. Поряд я побачив сестру свою. Вона ще в скорій помочник їхала. Вона тримала мене за голову, я її побачив. Сюди приїхав, ну, то от вже побачив маму, тата. Дуже радий. Батько Андрія Ігор каже, про тяжке поранення дізнався від доньки. Після цього одразу поїхав до сина. Я зразу ранку на поїзд і приїхав сюди. Він не міг говорити так, він просто, але все розумів. Навіть я його питався, а тепер кажу, він каже, все пам'ятає від самого початку, як то було. Тяжко, ну а що зробити? У Дніпрі захиснику провели численні операції, аби він зміг повноцінно жити. Надалі на бійця чекає довготривала реабілітація, аби стати на ноги. Він кожною своєю кісточкою відчував біль після таких поранень, коли відламки пробивають груди, розбивають грудину, проникають в легені. І коли людина стікає кров'ю, виживати важко. Він вже одержав повну стабілізацію, зміг розмовляти. Вчора посміхнувся, коли згадав про свою кохану Настю. Після одужання хлопець мріє лише про одне – жити у вільній Україні разом із рідними та коханою. Да. Каріна Зейналова, Альбіна Гриненко, Євген Гаценко. Open News, телеканал «Відкритий».